Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про російські методи катування українців. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. З нами сьогодні на відеозв'язку аналітик, документатор Центру прав людини «Зміна» Борис Петриньок. Пане Борисе, вітаю вас. Вітаю. 2 роки війни – це вже, певно, тисячі людей, наших українців, які піддавались катуванням, знущанням, ворогом. Ви провели дослідження щодо методів катування українців ворожими військами. Що передувало створенню цього дослідження, його започаткуванню? Коли і чому вирішили дослідити саме ці випадки? Як все відбувалось? Розкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, Центр прав людини «Зміна» – це правозахисна організація. Ми входимо в коаліцію правозахисних організацій України «П'ята ранку». Ця коаліція, вона була створена буквально в перші дні російського вторгнення в 22-му році. І з певного моменту, десь з вересня 22-го року, ми розпочали документувати випадки тортур цивільного населення на окупованих територіях. Ми збираємо свідчення потерпілих, свідчення свідків, якщо люди не були потерпілими, але просто навіть знають про якісь випадки. І ці свідчення, вони стосуються всіх тих територій, які були окуповані, або які і зараз, на жаль, залишаються окупованими. Це свідчення з Харківської області, свідчення з Херсонської області, свідчення з окупованої частини Запорізької області. Деяку інформацію ми збирали також в тих населених пунктах Київщини, які були окуповані. Тобто це така комплексна робота. От. І ці факти... Факти тортур цивільних на окупованій території, вони, на жаль, дуже поширені. І просто це воєнні злочини, про які ми повинні збирати інформацію, документувати, з тим, щоб потім нам допомогти ідентифікувати причетних і, власне, допомогти притягнути їх до відповідальності. Загалом, якби, зміна це робить в кілька способів. З одного боку, ми, наші колеги, ми виїжджаємо в польові місії, в ті місця, де живуть ці люди, які постраждали від випадків тортур. Тобто, зазвичай це просто місця, де функціонували так звані катівні, наприклад, Куп'янськ або Херсон, або інші місця, де ми опитуємо потерпілих. Або так само ми це робимо дистанційно, коли знаходимо таких людей, коли вони готові з нами спілкуватися. Ці свідчення, вони збираються з кількох причин. З одного боку, ми намагаємося зібрати максимально доступний набір свідчень і даних для того, щоб якби допомогти правоохоронним органам, для того, щоб допомогти встановити факт, допомогти встановити причетних і зібрати цю інформацію. З іншого боку, так само ці свідчення, вони передаються в міжнародні організації, вони передавалися спецдоповідачі ООН з питань катувань, вони передавалися в Міжнародний кримінальний суд, там, де в нас був достатній масив інформації. І так само ми пишемо аналітику, ми презентуємо ці результати досліджень, ми намагаємося зрозуміти, власне, що там відбувається, щоб ми не просто говорили про воєнні злочини, а щоб ми якось встановлювали причинно-наслідкові зв'язки, що ми намагалися пояснити логіку поведінки окупаційних військ там. І загалом просто доносили до світу інформацію про те, що там відбувається, яка ситуація на окупованих територіях, щоб ця війна, яка зараз у нас є, щоб вона не ставала рутинною, навіть не так для нашої аудиторії, а для аудиторії за кордоном. Бо дійсно це треба так доносити для міжнародної спільноти, не мовчати, говорити, кричати навіть про ці злочини. Пане Борисе, зі скількома постраждалими вам довелось поспілкуватися? В рамках дослідження скільки людей ви вже охопили? Ну дивіться, в рамках цього дослідження проаналізовано 30 свідчень різних, різноманітних, але це мова йде тільки про це дослідження. Загалом, ми документуємо, я ж сказав, ми документуємо ці випадки вже досить давно, і тому масив свідчень більший. От. Але, власне, тут питання в тому, що ці свідчення, вони в кілька способів можуть бути опрацьовані. У нас кілька звітів було презентовано вже про конкретно лише про випадки катувань. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається. В квітні місяці минулого року ми презентували дослідження, де загалом описали практику цих тортур, описали, як вони відбуваються, чому вони відбуваються, для чого. Потім були свідчення, які були дослідження, які були присвячені предметним проблемам. Тобто, наприклад, була описана катівня в селищі Біляївка Херсонської області. І це такий ніби емблематичний випадок, коли конкретно от в одному місці зібрано максимально можливий доступний обсяг свідчень, і ми розуміємо, як конкретне місце тортур функціонує. Так само недавно ми презентували аналогічне дослідження по Куп'янську. Мої колеги кілька разів їздили в Куп'янськ, збирали матеріали дистанційно, опитували, фотографували все на місці, дивилися і зробили, ну,
такий емблематичний, описали те, як функціонує, от, наприклад, одна велика катівня в Куп'янську, де в певний момент було, за різними свідченнями, 120, 150 чи навіть 200 людей зараз. От. От ще одне дослідження, яке ми презентували, це дослідження того, власне, які ми побачили подібності в випадках тортур на окупованих територіях, на різних окупованих територіях. Ну, тобто, коли ми, наприклад, говоримо про Херсон, або говоримо про Куп'янськ, або говоримо про Бердянськ, Токмак, ну, тобто ці населені пункти, вони знаходяться в різних областях, в різних окупованих регіонах, але що мене особисто вразило, що ті практики, які ми там побачили, поводження з цивільними, вони дуже подібні. Вони подібні не просто в сутнісних якихось вузлових речах, а вони подібні буквально до деталей. І це дозволяє нам зробити низку висновків про те, власне, що там відбувається і для чого. Я можу про це розповісти загалом, ну, тобто, для чого ми це документуємо, цікаво, і загалом, що ми так, там побачили. Для чого і за що їх катують, цих людей? Наведіть, можливо, приклади таких історій. Так, ну дивіться. Ми просто зіткнулися з тим, що з певного моменту окупації Російська Федерація, коли вона усталює вже якусь свою адміністративну вертикаль, напіввоєнізовану на окупованих територіях, вона розгортає цю мережу так званих катівень, тобто цих підвалів, де затримують цивільних, де їх допитують і катують. І росіяни, вони дуже активно, я думаю, всі про це знають, але росіяни дуже активно застосовують ці так звані процедури фільтрації, коли вони відсіюють певні категорії цивільного населення, які потенційно для них, ну, які вони потенційно вважають найбільш загрозливими або найбільш цікавими для себе. В першу чергу ми побачили, про це стосується, наприклад, колишніх військовослужбовців, колишніх правоохоронців або родин таких людей. Це стосується представників місцевого самоврядування, які просто, ну, вони володіють інформацією про ситуацію в громаді, вони мають певний вплив в громадах. Це стосується якихось волонтерів або громадських активістів, євромайданівців, наприклад, або працівників сфери освіти. Тобто були випадки з директорами шкіл, або навіть вчителями української мови чи вчителями патріотичного виховання. Тобто вони свого роду, ця така категоризація, вона до певної міри умовна, тому що вона ніде не записана, так? Але вона загально зрозуміла. І для окупаційного контингенту, які намагаються тиснути на місцеву громаду, і для тих людей, які ризикують тим, що їх можуть затримати. І загалом будь-яка нелояльність до російської окупаційної адміністрації, вона сприймається як загрозлива. Тобто як ознака цієї нелояльності може бути сприйнято, ну, фактично, ну, не будь-що, але майже будь-що. Тобто українська символіка, якісь розмови публічні про те, що людина не підтримує окупацію. Якщо, наприклад, хтось знає, да, з сусідів або з оточення, десь стало відомо, що людина виступає проти окупації. Якщо в певний спосіб людина привернула якось до себе увагу, то вона десь щось фотографувала. Або там, ну, тобто, десь її побачили з телефоном. Це дуже такий широкий комплекс причин, але це так само означає, що всі цивільні на окупованій території, вони стикаються з ризиками незаконного затримання, допитів, і ці допити в більшості випадків, вони супроводжуються тортурами. Тобто це, з одного боку, те, про що ми говорили, цьому намагалися сказати в цьому дослідженні, це практика тортур і практика мережі оцих катівень, тому що вони реально функціонують як певна мережа, вони функціонують пов'язано і вони функціонують за одним сценарієм, вони працюють за одним сценарієм. З одного боку, це намагання тиснути на місцеві громади і тиснути на якісь локальні спільноти, на мережі локальної самоорганізації, яка в нас знизу вибудовується традиційно в Україні, так? З волонтерами, якимись активістами. От, намагання залякувати, тиснути на людей. Тому що ці катівні, вони функціонують відкрито, підкреслено. Ну, тобто всі люди, які там живуть, вони знають, що в конкретному місці є підвал, де людей катують. От. З одного боку, це тиск в такий спосіб, а з іншого боку, тортури цивільних, вони мають, ну, певно, якщо ми можемо в лапках сказати, практичну мету, да? Крім залякування, це ще намагання здобути максимальну кількість інформації, яка потенційно може бути корисна окупаційній адміністрації або окупаційній армії. Це свідчення про контакти в середовищі військових, про контакти з спецслужбами, про місця якісь переховування зброї, або про якісь списки військовозобов'язаних, списки представників адміністрації, представників влади. Тобто, от ці випадки тортур, вони пов'язані тим, що зазвичай ці катування, вони вчиняються з певною такою інструментальною метою, ну, в лапках практичною. От. І, власне, росіяни цей інструмент тортур застосовують дуже активно якраз от з огляду на оці означені причини. От. На жаль, ми побачили, що
в усіх регіонах окупованих, де ми збирали свідчення, ці практики дуже подібні. Тобто людей затримують в однаковий спосіб, людей допитують в однаковий спосіб, вони в однаковий спосіб утримують в абсолютно неналежних умовах, тобто самі умови тримання можуть бути оцінені вже як тортури. Про конкретні випадки я можу вам сказати таке, що, ну, наприклад, є випадки, коли людей затримують з дому і приходить просто група і їх в силовий спосіб затримують, не пред'являючи абсолютно при цьому ніяких звинувачень, обшукують будинок і просто відвозять з мішком на голові в підвал, при цьому нічого не повідомляючи. Є випадки, коли людей затримує організована група. Коли, ну, в мене були випадки свідчень, коли людей затримують на вулиці, просто під'їжджає мікроавтобус, звідти висипається якась група, так само в масках спецпризначенців, вони так само людину затримують, абсолютно нічого не говорячи, не пред'являючи ніяких звинувачень і так далі. В самих місцях тримання ситуація теж дуже подібна, дуже поширені випадки допитів з застосуванням тортур, причому ці тортури, вони зазвичай так само дуже однотипні. Ми знаємо про випадки побиттів, побиттів гумовими кийками, битами, руками, ногами. Побиття можуть відбуватися як безпосередньо в камері, так і на допиті самому. Цей допит, він зазвичай проходить, ну, тобто, за певним сценарієм, коли рівень агресії до потерпілого наростає, коли загроза нанесення йому шкоди, тортур наростає. От, тобто, це певний моральний прес. При цьому, власне, ті люди, які затримують, проводять допити, вони зазвичай максимально намагаються сховатися, вони використовують балаклави, вони не використовують ніяких ні шевронів, вони можуть абсолютно уникати називання своїх якихось позивних, тобто, щоб люди, які тримають, утримують, щоб вони не чули просто абсолютно нічого про тих людей, які їх допитують. В процесі допиту ми зустрічали навіть такі дуже специфічні подібності, коли різні потерпілі з різних місць тримання говорять про те, що в ході допиту можуть робитися паузи або можуть змінюватися методи тортур просто для того, щоб людина усвідомила жах свого становища і в певний момент у неї, ну, пошкоджені ділянки тіла, вони ніби відновлюються, чутливість відновлюється. В певний момент робиться спеціально для цього пауза, і людина потім страждає сильніше, просто тому що вона усвідомлює, вона приходить до тями. От, або можуть просто варіювати способи катувань, умовно кажучи, людині наносять кілька ударів. Коли вона починає втрачати свідомість, її катують в якийсь інший спосіб. На неї починають психологічно тиснути, або починають катувати струмом, або починають душити. Ну, тобто, специфічні способи. Я думаю, теж це всім відомо, але загалом ми всі знаємо, що дуже поширеними є випадки тортур електричним струмом. Значить, по-перше, це тортури з використанням шокерів. Це може бути просто як елемент залякування, коли удари можуть наноситися просто людині, яка перебуває в камері, просто коли ну, охоронець умовний заходить і починає там когось бити струмом в камері просто для того, щоб залякати. От, так само на допитах, але на допитах так само використовують оці так звані військово-польові телефони, таптики. Тобто це механізм, який працює за принципом динамо-машини. І та людина, яка наносить ці тортури, вона має можливість варіювати рівень страждань, рівень, ну, тобто, силу струму, яка подається на ці клеми. Це дуже страшно, це дійсно, це справжнє жахіття, навіть болісно уявляти, що переживають наші люди там. Так. Пане Борисе, чи є серед тих, хто страждав від таких допитів тортур, жінки, діти, якщо є, то який відсоток із вашого дослідження, можете сказати? Ну, дивіться, справа в тому, що частіше це, звісно, чоловіки, але, на жаль, ми фіксували також випадки тортур жінок. І так само тортур жінок із застосуванням абсолютно варварських оцих всіх методів, тобто це могли бути побиття, могли бути тортури електричним струмом, могли бути спроби задушення. Окремі випадки ми фіксували так само із неповнолітніми. Тобто, коли, наприклад, ну, я не буду називати очевидно прізвища, але коли затримали 16-річного хлопця на блокпосту, просто тому що шукали його батька, а побачили прізвище в паспорті на блокпосту і його затримали, його кілька годин допитували, били палицею, били електрошокером, при цьому погрожували, і хлопець просто дійсно був переляканий, і потім він тривалий період часу просто не виходив з дому. От, нікуди.
А як ви розумієте, просто коли ми говоримо про тортури, про такі, ми не повинні обмежуватися лише тим, що ми говоримо про допити, або тим, що ми говоримо про безпосередньо ці фізичну шкоду, яка наноситься. Тому що люди, які там перебувають, вони перебувають постійно під психологічним тиском. Всі говорять про те, що вони чують крики людей, яких допитують. Тобто людина, яка перебуває в абсолютно жахливих умовах в цій камері, вона, крім того всього, постійно чує ці крики людей, яких допитують. Іноді ці допити можуть відбуватися буквально цілодобово вночі. Так само є випадки того, що людям, наприклад, забороняли в камерах спати. За ними спостерігали через камеру відеоспостереження або просто спостерігали в камері, і погрожували побиттям, якщо люди в камері будуть спати. Тобто іноді є випадки, коли нам говорили про те, що постійно грала якась російська музика, і це травмувало людей. Є випадки, коли людей змушують вчити російські пісні або декламувати російський гімн, або якісь там нібито гасла, да, слава Путіну, щось подібного роду. І це, тобто, це постійний тиск психологічний. Так само погрози, коли ми говоримо про насильство, ми повинні говорити про психологічне насильство, це погрози рідним, це погрози членам сім'ї, коли є випадки, якщо затримують, наприклад, членів сім'ї рідних, затримують або затримують друзів, і погроза одному для того, щоб отримати інформацію від іншого, ну, тобто такі парні, наче речі. Звісно, це досить страшно, але справа в тому, що такі подібності, вони якраз повторюються навіть от в таких специфічних моментах. Пане Борисе, який вихід є з цього жахіття? Лише чекати перемоги, чи можна вже діяти чимось, якось впливати на це зараз? Ну, дивіться, ми намагаємося, те, що ми робимо, ми намагаємося збирати ці свідчення максимально детально в той спосіб, який нам доступний, тобто максимальний обсяг свідчень, який для нас доступний. Останнім часом це зробити трошки складніше, просто тому, що людям з окупованих територій стало складніше виїжджати. Ви, напевно, знаєте, що вже більше року не працює цей пункт перетину так званої лінії в Запорізькій області, який був, да? І люди зараз змушені виїжджати через Російську Федерацію, через Західну Європу. І тому навіть ті люди, які звільнилися з цих місць тримання, просто виїхати звідти дуже складно і дуже дорого, і люди стикаються з підвищеною увагою ФСБ на кордоні так само. А збирати свідчення безпосередньо з окупованої території так само треба дуже обережно, тому що це ризиковано, тому що росіяни, крім всього іншого, вони активно збирають інформацію з особистих гаджетів людей. І у нас є свідчення про те, що, напевно, використовувались якісь засоби стеження за людьми, за їх розмовами телефонами. Так само під час затримання в них дуже серйозно досліджують особисті гаджети. Імовірно, до цього залучені окремі спеціалісти, тому що є свідчення про те, щоб людей відновлювали в телефоні не просто переписку, а відновлювали видалені фото і відео. Тому, ну, тобто, є певні ризики, коли збираємо свідчення з окупованих територій. Але загалом ми повинні це продовжувати робити, продовжувати документувати, намагатися допомогти правоохоронним органам, тому що, очевидно, там теж є певні проблеми. Деякі потерпілі не зверталися до правоохоронців, деякі не пройшли всіх необхідних експертиз, або є проблема з фіксацією наслідків перебування в полоні і тортур, тому що, ви розумієте, вони проходять ці наслідки, а їх треба зафіксувати. Але ми повинні продовжувати це робити, намагатися ідентифікувати причетних, намагатися допомогти потерпілим. І встановити всіх свідків злочину, всіх, хто причетний до цього злочину. Так. Пане Борисе, дякую вам за те, що ви робите, доносите це до правоохоронних органів, до міжнародної спільноти. Бажаємо вам вдалого дослідження надалі. Сподіваємось, дійсно, ці жахи війни і наслідки її скоро закінчаться, і ми всі віримо і надіємось на перемогу нашу найближчим часом. Дякую вам за це. Дякую вам дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про російські методи катування українців. З нами на відеозв'язку був аналітик-документатор Центру прав людини «Зміна» Борис Петриньок. Дякую, що були з нами. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.